Тіна голова. Рішення є. Мені дала міська рада рішення про виділення землі. Ну я вже чекаю, вже відбув ще шосту хвилю. Давайте я вам інакше скажу. Ми знаємо в державі, який дерибан робиться. Такий самий в Ужгороді. Претензіями, звинуваченнями та суперечками розпочали сесію Ужгородської міської ради. Яблуком розбрату між депутатами та представниками АТО стала заява Ужгородського воєнкома Миколи Журавльова. Є підготовлений і підписаний мною лист провести координаційну нараду, зібрати туди посадових осіб, які відповідають за виділення земельних ділянок. До кінця тижня буде зареєстрований список військовослужбовців, які не отримали земельні ділянки. Прошу вас залучитися особисто і залучити мене. І кожного по одному пропускати через малу сесійну залу Ужгородської міської ради. Військові підозрюють, земельні ділянки в Ужгороді видають не тільки атошникам. Тому висловили прохання провести перевірку з питань виділення землі. Однак слова воєнкома міський голова сприйняв як політичну заяву з долею популізму. Я вас попрошу, не робити тут політичні заяви. Протягом поточного року рішення міської ради прийнято 145 дозволів на розробку проєктів землеустрою та відведення землі. Це в цьому році, так? А спочатку всієї цієї компанії скільки ви надали? Біля ж... Порядку 600 земельних. Значить, половина не отримала. А у нас це є ці землі вкрали, а де вони? Ви знаєте прекрасно про це ці. Як схожу проти? Так. Розумієте, є терпіння. Нікому реально не видаються, робляться всякі лявики, бумажками вписуються. Зробіть комісію по кожному, кому ви видали, скільки видали, хто він такий, як йому ще видавало. Окремою та суперечливою темою на сесії стало і питання поховання бійців АТО. Згідно заяв загиблих солдат, нема де ховати, а кошти на поховання збирають, як то кажуть, по засікам. Ми останні три похорони здійсняли тут сидячі депутати. Де написано, яким законом передбачено, що Ужгородська міська рада має брати на себе відповідальність за міська рада дає 13,5 мільйонів гривень на перевезення. Зараз ви хочете додати 22 чи 23 мільйони гривень, а на поховання ви не можете знайти. Це є неприпустимо у даних статках. Зрештою, атошники покинули зал засідань. Міські обранці пообіцяли зібрати нараду з приводу озвучених питань вже завтра. Далі депутати приступили до порядку денного. Затвердили програму зайнятості населення Ужгорода. Програму зміцнення матеріально-технічної бази первинної меддопомоги на суму 6 мільйонів гривень. Погодили і рішення здійснити запозичення Ужгородською міською радою в рамках реалізації проекту «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України». Йдеться про реконструкцію об'єктів соціальної інфраструктури міста. Реконструкція із застосуванням енергозберігаючих заходів загальною вартістю 10 мільйонів 600 тисяч євро. Це на кредит 10 мільйонів 600 тисяч євро. Це плюс-мінус 300 мільйонів гривень. Практично половина міського бюджету. Мова про те, щоб звернути увагу в наших господарських, щоб не вийшло так, що ефект від кредиту, економія, буде менша, ніж кошти, які щоб віддавати цей кредит, щоб місто не опинилося в мінусі. Попри побоювання деяких, проект таки набрав більшість. Позичальником міськради стане Європейський інвестиційний банк, а загальний період погашення кредиту – 22 роки, з котрих 5 років – пільговий період. Не без дискусій затверджували депутати програму компенсації перевізникам за пільгові перевезення на суму 22,5 мільйони гривень. До початку розгляду питання прозвітував начальник управління праці і соцзахисту населення Ужгородської міської ради Андрій Біксей. Право пільгового проїзду на сьогоднішній день в місті Ужгороді 26 тисяч. Депутати довго дискутували з цього приводу. Кажуть, родина міського голови наближена до питань перевезень в місті. Відтак, кажуть, сума значно перебільшена, як і число жителів, що користуються пільговим проїздом. А згідно підрахунків, це кожен четвертий ужгородець. Маршрутки все-таки знищені, люди завжди роблять зауваження. Треба робити якісь кардинальні зміни. Я думаю, що загалом це можна питання ще обговорити. Прошу поставити критичні зауваження і відправити проєкт рішення на доручення.
Програму підтримали більшістю. Богдан Андріїв наголосив, наразі депутати проголосували тільки за затвердження програми. Питання виділення точної суми коштів вирішуватиметься згодом. Наступне питання порядку денного – змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств міста на 2016-2017 рік. Знову ж таки, чимала сума коштів спрямована для КП «Водоканал». Що держава не покриває нам різниці в тарифах по вартості електричної енергії з співставляючих, і єдиним джерелом, за рахунок чого ми можемо перекрити ці зобов'язання, це міський бюджет. А завершили сесію депутати земельним скандалом. Виділили під забудову зелену зону по вулиці Минайській. Люди знову мусять приходити, відстоювати, по вулиці Минайській йде мова. І ніяк не може зрозуміти керівництво міста, що часи вже інакше, що громада вже не дозволить. Просто, але для чого доводити до конфлікту, до фізичного конфлікту, щоб мешканці мали ставати перед бульдозером? Для чого це робити? На жаль, не хоче керівництво дослухатися.